Новий день, нова позиція, нового ж голову мільярдера Ілона Маска дуже затуманила марихуана і наркотики. І тепер усе, що я весь час чую, це Ілон Маск. Все, що він робить, це курить траву. Ви думали, що я теж буду нормальним чуваком? Так ось, з одного боку, Маск поділяє позицію всіх адекватних людей щодо інтерв'ю Путіна американському журналісту Карлсону. Це двогодинний спіч маразматика, і зрозуміти з нього, можливо, нічого. Своє враження про майже монолог бункерного Маск показав жартівливою картинкою. Містере Путін, чому ви вторглися в Україну? Я до цього підходжу. Як бачите, 28 травня 2016 року в зоопарку Цинциннаті застрелили горилу. Але не забуваємо, позиція у Маска дуже мінлива. І поки він висміює опиню, він все ж таки проти допомоги Україні, бо не вірить, що Путін програє цю війну. А тому закликає американців тиснути на сенаторів, аби вони не спалили продовження військової допомоги Україні. За його словами, немає жодного шансу, що диктатор Володимир Путін може програти війну проти України. Він висловив сподівання, що американці натиснуть на законодавців щодо допомоги Україні. Ці витрати не допомагають Україні. Продовження війни не допоможе Україні. Якби він відступив, його вбили б, сказав Маск. На щастя, думка мільярдера, хоч і впливового, на владу Сполучених Штатів не вплинула. І сьогодні Сенат США нарешті підтримав законопроект про фінансову допомогу Україні на 60 мільярдів доларів. Проте противники допомоги Україні у владних колах США все ж знайшлися, тому остаточно радіти поки рано. Спікер Палати представників Майкл Джонсон не лише критикує можливість надання пакету допомоги, але й обіцяє заблокувати законопроект на другому етапі розгляду. На голосуванні Палати представників, де він, власне, і буде голосувати. У своїй заяві спікер розкритикував пакет за виключення положень про безпеку кордонів. За його словами, законопроєкт Сенату про зовнішню допомогу замовчує найбільш нагальну проблему, що стоїть перед нашою країною. Чи вдасться йому заблокувати рішення, питання відкрите, але дуже сподіваємося на те, що остаточне рішення буде на нашу користь.